Отже, головне питання, а чи є усі ці перевірки на поліграфі просто виставою, щоб приховати правду? Давайте спробуємо розібратись з нашою гостею Анною Маляр, юристом-кримінологом. Анно, як завжди, радий вас бачити, дякую, що знайшли час. Ну, ви довіряєте таким перевіркам на поліграфі? Власне, що ми побачили? Шоу чи атракціон небаченої чесності наших політиків? А як на мене, це більше схоже все-таки на шоу, як ви говорите. Чому? Тому що якщо були б справжні наміри дізнатися, чи дійсно чесні люди йдуть до фракції «Слуга народу», то це би робили до того, як брати їх у список. Власне, способів перевірити, окрім поліграфу, є дуже багато. І поліграф – це не найнадійніший спосіб перевірити чесноти людини. Натомість це не було зроблено. Тобто всіх влаштовувало, що в партію потрапляють люди і в списки, ну, доволі ненадійні, навіть суто з зовнього сприйняття. Але тепер вже, бачите, вони починають перевіряти один одного на поліграфі. Деякі експерти-поліграфологи вже заявили, що оті допити у прямому ефірі були проведені з порушеннями. Ви погоджуєтесь з цим чи ні? Ну, це безумовно, ну, тобто, навіть не допити. Це... Не дотримались усіх норм процедури. Ну, скажімо так, що юристу там взагалі нема про що говорити. Там, в принципі, не було права, да, юриспруденції як такої. Ніяких норм закону немає, щоб регулювали той процес, який відбувався на камеру. Але це відбувався просто цікавий прямий ефір. Поліграф. Детектор брехні. Обманути можна? І якщо можна, то наскільки це складно? Ну, чи можна довіряти результатам 100%? Дуже добре, що ви вжили синоніми поліграф і детектор брехні. Тому що насправді детектор брехні – це некоректна назва поліграфу, бо він не визначає брехню. Детектор або поліграф визначає реакцію людини. Серцебиття підвищилось? Можливо. Тиск підвищився? Можливо. Але що означають ці реакції? Чи це брехня? Чи це, можливо, людина хвилюється з якихось інших причин? Це вже встановлює поліграфолог, який може помилятися, може бути некваліфікованим, може мати якийсь умисел. Та й багато чого може бути. Вже в понеділок відбудуться збори фракції «Слуги народу». Там вони будуть розбирати польоти, так би мовити, і можуть вирішити, що перевірку на поліграфі пройде уся фракція. Чи буде це мати якісь правові наслідки, як ви вважаєте? Жодних правових наслідків, жодних. Більше того, поліграф людина може проходити тільки добровільно, її не можна змусити, і там ще багато протипоказів по здоров'ю. Тобто не факт, що всі там можуть, да, і мають ці фізичні можливості пройти поліграф. Але ми повинні всі розуміти, що це виключно така буде публічна демонстрація чогось суспільству, але в жодному разі це не має відношення до встановлення істини. Істину ми взагалі в цій історії колись побачимо, чи буде ось ця шуміха, так би мовити, і всі забудуть? І чи взагалі можливо вже встановити істину? От, наприклад, відомий антикорупціонер Віталій Шабунін сказав, що довести відповідальність і провину у цій конкретно справі вже неможливо, тому що такі історії, як хабар, ну, беруться на гарячому, так, да, ті, хто порушив закон? Правда є в тому, що доводити корупційні злочини неймовірно складно. Вони, по-перше, мають високу латентність, тобто прихованість. По-друге, ну, просто щоб наші глядачі розуміли, в рік ми маємо приблизно, і це, до речі, і попередній генеральний прокурор озвучував, і чомусь хизувався цією цифрою, ми маємо не більше 2000 вироків судів з приводу корупційних злочинів. Їх так було завжди, від 1000 до 2000. І жодна влада не могла насправді збільшити цю цифру. І ми розуміємо, що це мізер. І станом на зараз ця кількість не збільшується. Це означає, що краще розслідувати не стало, що розслідувати це дійсно дуже складно. І навіть якщо це гучні затримання, і нам всім здається, що ну тут же очевидно, що людина корупціонер, насправді ця історія зазвичай завершується виправдовувальним вироком, і ще держава потім сплачує людині там різні кошти, які вона втратила за цей час. Зрозуміло, дякую вам за ці відповіді. Анна Маляр, на мою думку, один із найкращих юристів-кримінологів країни, відповідала на мої питання.